Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Перший логопедичний кабінет в Україні відкриється в обласному дитячому будинку-інтернаті. Сьогодні про це будемо говорити разом з нашими гостями. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» засновниця благодійного фонду «Мама плюс я» Наталія Сивак та директорка Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату Валентина Булгакова. Я вітаю вас у нашому прес-центрі. Пане Валентине, хочу звернутися одразу до вас. Розкажіть, будь ласка, як зараз проходить робота логопеда з дітьми з інвалідністю у вашому інтернаті? Відповідно до профілю нашого закладу передбачена посада логопеда та вчителя-дефектолога. В нашому закладі логопедом проводиться методика, працює з методикою Монтессорі, проводимо арт-терапію, це казкотерапія, музична терапія, піщана терапія, також ліпка. Проводяться заняття на базі дитячого будинку-інтернату, де логопед розроблює з дітьми, получує з дітьми умови мовлення. І щиро дякуємо, можна трошки відвлекусь, щиро дякуємо благодійному фонду «Мама плюс я» за те, що ми першими отримали сучасний кабінет логопеда, в якому будуть знаходитися все, що потрібно для дітей, для того, щоб получувати умови мовлення в дитини, корекційну роботу, щоб логопед проводила. Щиро дякуємо і надіємося на дальнішу співпрацю. Скажіть, будь ласка, взагалі, наскільки ось ця робота логопедів, дефектологів з дітьми сьогодні є ефективною? І, на вашу думку, у чому необхідність створення та відкриття ось таких логопедичних кабінетів? Робота дефектолога та логопеда є дійсно ефективною. Я можу привести такий примір. У нас четверо дітей, які знаходилися на групі четвертого профілю. Тобто це діти з тяжкою розумовою відсталістю. З ними фахівці в такому зборі. Тобто працював логопед, працював вчитель-дефектолог та реабілітолог дитячого будинку-інтернату. І завдяки цій спільній роботі ми перевели чотирьох дітей четвертого профілю до першого профілю. Тобто це є дуже ефективним, тому що кожна дитина, яка має відстає в мовленні, тобто у нас знаходяться діти з дитячим церебральним паралічем, з нарушенням опорно-рухового апарату, і у них у кожного є задержка мовлення. Тобто це дуже ефективно, і ми пишаємося тим, що у нас дійсно буде такий оснащений кабінет. А взагалі скільки наразі дітей? В дитячому будинку перебуває 85 чоловік, із них 38 дітей – це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Тобто в дитячому будинку функціонує перше відділення, дітей першого профілю, в якому знаходяться діти з легкою розумовою відсталістю та порушенням опорного рухового апарату. Тобто це діти з дитячим церебральним паралічем та фізичними вадами. І існує відділення четвертого профілю, де діти з тяжкою розумовою відсталістю. Є молодіжне відділення, це діти з інвалідністю до 35 років. І ми відкрили ще денне відділення, де дітки прибувають ззовні. Тобто, стаціонарно. Да, стаціонарно. Дякую вам за відповідь. Пані Наталія, так. Ви вирішили облаштувати такі логопедичні кабінети. Розкажіть, будь ласка, як виникла ця ідея, чому це важливо, у чому ж необхідність їх створення? Я пару слів скажу, хто ми такі, і потім вже як виникла ідея, проблематика, і що наразі ми вже привезли до інтернату. Ми благодійний фонд «Мама плюс я», в цьому році у нас ювілей, нам 15 років. 15 років ми опікуємося дітьми-сиротами з усієї України. Я вже сьогодні кажу про усієї України. До сьогоднішнього, можна так сказати, дня я говорила, що це тільки 4 міста та 4 регіони, і переважно так воно і є. Це Дніпро, Дніпровська область, Запоріжжя, Запорізька область,
Київ, Київська область та Кропивницький, Кіровоградська область. Але до нас звертаються з усієї України за допомогою, і ми вже не дивимося, з яких регіонів до нас звертаються, будь то Одеса чи Львівська область. Ми допомагаємо майже усім, тому географія дуже велика. Але ми вирішили розпочати цю акцію, саме цей проєкт, з Дніпра, з Дніпропетровської області, бо це початок діяльності нашого фонду. Майже 10 років ми працювали тільки у Дніпрі, тільки у Дніпровській області, а потім вже почали розширювати свою географію. І наші підопічні – це діти-сироти, це діти з інтернатних закладів, це діти з будинку немовля, реабілітаційні центри, прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу, діти під опікою. Вся ця категорія – це діти, якими займається фонд «Мама плюс я». Тепер про логопедичні кімнати, як взагалі виникла ідея. Стикнулися з проблемою, що дітям-сиротам з інвалідністю дуже важко соціалізуватися у суспільстві взагалі. І подальше влаштуватися після інтернату у суспільному житті. Правильна та чітка мова – їх шанс на успішний пошук роботи та інтеграцію у суспільстві. Тобто мова – це комунікація. Мова повинна будь-якій людині, яку б професію вона не обрала, мова – це її інструмент, це 90% і це комунікація. Це дуже необхідний інструмент для життя будь-якої людини, тим паче дитини з інвалідністю чи особливої дитини. У якості експерименту ми закупили логопедичний інструмент – це балакуче дзеркало. До одного з дитячих будинків, це було взимку, ми ще навіть не здогадувалися, скільки сучасних інструментів та меблів існує сьогодні. Ми пам'ятаємо, що таке логопедичний кабінет і взагалі праця логопеда. Є людина, є там ложечка, якийсь там, да, металевий інструмент, стілець і стульчик, і все. Ми не уявляли собі, що стільки класних, сучасних, дуже розвиваючих інструментів логопедичних для логопедів та дефектологів на сьогодні існує. Наскільки розвиток пішов далі, а ми про це навіть не знаємо. Ну, ми, по-перше, фонд благодійний для дітей-сиріт, ми не логопеди, але ми завжди настільки вивчаємо проблематику наших підопічних, бо місія нашого фонду сьогодні допомагати, розвивати і вкладати в дітей-сиріт для того, щоб завтра наша країна була успішною і щасливою. Бо діти – це 20% нашої країни, але це 100% її майбутнє. Це наша місія, місія нашого фонду. Тому ми почали вивчати цю історію, познайомились із інструментом балакуче дзеркало, яке подарували до дитячого будинку, і потім ми побачили результати. З перших же занять логопеди і дефектологи, і керівники закладу дитячого будинку, вони були здивовані результатами і сказали, це дуже круто, а якби нам ще більше інструментів, а якби нам ще більше таких сучасне обладнання. І ми вивчили цю проблему і ці сучасні інструменти та меблі і вирішили обладнати кабінети. Такого ми знаємо, що в Україні ніхто не робив. Не держава, не благодійні установи. Тому що, по-перше, всі піклуються про їжу, про здоров'я, про якісь перші необхідні моменти, а це вже такі інвестиції зовсім інші. І тому, в чому я ще хочу сказати проблематика. Логопедичні кабінети – це, по суті, єдиний шанс на успішне майбутнє дітей сиріт, які до того ж мають різні ступені інвалідності. Чому? Через особливості емоційно-вольової сфери таким малюкам важко вступати в діалог з одноліками та дорослими. Їхня дрібна моторика порушена, рухи ніг та рук слабо сформовані, координація викликає складнощі. І відтак мова – це єдиний канал комунікації з зовнішнім світом. І тому наш фонд «Мама плюс я» і взявся налагоджувати такі логопедичні кабінети. Завтра, 9 червня, відбудеться відкриття першого кабінету, де вже знаходяться інструменти, знаходяться меблі. На часі у нашого фонду є плани облаштувати 5-6 кабінетів у цьому році у Дніпрі. А далі ми сподіваємося, що меценати нам допоможуть, і ми будемо влаштовувати в інших містах та регіонах.
Отже, у логопедичних кабінетах працюватимуть логопеди та дефектологи, які вже є в закладах, вони вже працюють. Вони матимуть змогу розвивати в дітей із фізичними вадами мовленевий апарат. Крім чіткої вимови, такі заняття вчать дітей з інвалідністю і правильно дихати, що вкрай важливо. Диханням також займаються логопеди та дефектологи. Мовленеві дефекти, які вчасно не виправити, наче сніговий ком, вони потім тягнуть за собою ситуацію з депривації, і психічний стан, і є моменти, коли дитина, яка має проблеми з мовою, вона взагалі потім має проблеми з усім. І тому мова – це той інструмент, який треба розвивати і розвивати з сучасними засобами, з сучасними інструментами і з сучасним розвитком. Отже, у державних органах влади на сьогодні немає ні коштів, ні програми облаштування сучасних логопедичних кабінетів. Є логопеди, є ставка, але для того, щоб мати сучасні інструменти, сучасні меблі, логопеди не можуть собі дозволити купити їх. Вони навіть не всі можуть собі дозволити поїхати за ту ставку, яку вони мають, на курси якісь підвищення своєї кваліфікації. А це також вкрай необхідно для того, щоб займатися сучасними інструментами, треба розуміти, як це робити. Тому ми не тільки будемо облаштовувати логопедичні кабінети, але ми і будемо за кошти фонду і наших меценатів навчати на курсах по розвитку логопедів та дефектологів тих установ, де ми будемо робити кабінети і облаштовувати кімнати. Я хочу сказати, що вартість одного такого кабінету від 100 тисяч до 150 тисяч гривень. Тобто це не маленькі гроші, і це ми говоримо тільки про інструменти та меблі. Це не ремонт кімнати, це не ремонт приміщення, де знаходяться ці кабінети. Якщо говорити про ремонт, це взагалі дуже великі кошти. Ми говоримо тільки про інструменти і про меблі. Отже, наразі ми вже закупили обладнання та обладнали два заклади – Дніпропетровський дитячий будинок-інтернат та Дніпропетровський будинок дитини. І завтра ми відкриваємо ваш перший інтернат, і другий ми їдемо до Малечі. До Малечі, де діточки до 4-5 рочків знаходяться. І головне, що ми закупили, чому я хочу на цьому наголосити, тому що навіть багато логопедів та дефектологів, які працюють з дітьми, сьогодні вони багато тих речей, інструментів, які ми закупили, не чули, не знали, ну дещо, звісно, є, але це також дуже, я хочу озвучити наш подарунок. Так. Розвиваючи дошки по методиці Монтесорі з лабіринтом, дерев'яні кубики-цеглинки, конструктор розвиваючи, дзеркала для логопеда з підсвіткою, стільці, дидактичні іграшки, картки для візуальної комунікації, сенсорні гойдалки. Навісні системи, логопедичні кубики звук L, логопедичні кубики звук R, логопедичні картки для автоматизації звуків, спірометр, дзеркало для обстеження з підсвіткою, гнучкий губний блокувальний пристрій, комплект постановочних зондів за методикою ПЕЙ, іграшка для розвитку мовного дихання, носова флейта, засоби для контролю власного мовлення та розвитку фонематичного слуху, захват вакуумний для язика, логопедичний, іграшка для розвитку мовного дихання, гра для розвитку емоційного інтелекту, портрет емоцій, стіл керівника з кабельними вводами, тумби мобільні, дитячі стільці, шафи для одягу та речей, килимок пазл, пісочниця з підсвіткою, логопедичне дзеркало «Мої емоції», сухожари, флипчарди, складовий планшет, бокс-сортер для диференціації звуків, кінезіологічні доріжки, склади, масажний стіл, килимки масажні, магнітний лабіринт, бізі-борд. Ось таке обладнання. Якщо хтось зрозумів добре, якщо не зрозумів, можна загуглити і дізнатися, що це таке, але це і інструменти, і меблі, і це дійсно дуже круті інструменти. У нас навіть меценати, які нам допомагали збирати кошти, вони були здивовані дуже крутою штукою, була куча дзеркало, і навіть запитували в нас, де ви його знайшли. Бо ми також хочемо придбати для своїх дітей. Тому я сподіваюся, що ці логопедичні кімнати, вони дійсно допоможуть дітям з мовою, з диханням. І взагалі всі ці речі, інструменти і розвиток логопедів та дефектологів допоможуть дітям себе нормально відчувати у суспільстві, тому що я ще раз хочу сказати, що якщо немає мови і немає впевненості у своїй мові, у тому, як ти ведеш комунікацію, як ти спілкуєшся,
будь-яка професія, будь-яка справа, будь-який напрям, він буде безуспішним, дуже тяжко буде дитині, а вже потім дорослій людині розвиватися і нормально себе відчувати у суспільстві. Тому ми самі дуже пишаємося, що ми самі до цього дійшли, що ми це дізналися, і ми дуже раді, що в нас все вийшло, що завтра вже ми будемо перерізати стрічку і відкривати вже два, можна так сказати, логопедичні кабінети у місті Дніпро. Ось так. Дякую вам за відповідь. Ми вам бажаємо успіхів на завтрашньому відкритті і успіхів у подальшій роботі логопедичного кабінету. Ви навіть зазначили, перераховуючи цей великий список вже речей, які там вже знаходяться у кабінеті, ви зазначили, що є масажні столики та масажні коврики. Звичайно. Тобто це буде не тільки якісь речі для того, щоб розвивати мовлення, а щоб... Звичайно. Логопед та дефектолог – це людина, яка і робить спеціальні логопедичні масажі. Є спеціальні вправи. Це не тільки звуки, це і дихання, і мовлення, і робота над речовим апаратом, це і фізичні упражнення. Вправи. Це фізичні вправи для дитини. Тобто, я сподіваюся, що завтра ми все знімемо, покажемо на відео і на фото, і ми покажемо, як це все працює, як воно виглядає, як з ним можна працювати. Це дійсно дуже класні речі, і це дуже велика робота. Це так, дійсно так, тому що я дійшла до кабінету і навіть розгубилася. Навіть розгубилася сама, побачивши всі ці цікаві речі, якими будуть логопед займатися з дітками. І це настільки цікаво і гарно, я навіть не можу, я пишаюся благодійним фондом «Мама плюс я», тому що вони організовують до цього, до логопедичного кабінету. До того, поки вони організували логопедичний кабінет, вони організовували свята в дитячому будинку-інтернаті. Вони внесли такий внесок в розвиток дитячого будинку-інтернату. Наші діти приймають участь у фестивалі «Мама плюс я» відтоді, як він почав існувати, і по теперішній час. Дітки дуже хвилюються, коли їдуть на цей фестиваль, і приїжджають з нього, і ждуть, і чекають далі слідуючого фестивалю, коли він буде. Тому хочу сказати велике спасибі за те, що ви у нас є. Дякуємо. Пані Наталія, хочу ще раз зазначити, ви так швиденько нам сказали, що планується у цьому році відкриття ще таких логопедичних кабінетів. Розкажіть взагалі про плани на майбутнє, у яких саме містах, можливо, ви плануєте ці відкриття? Наразі у фонду «Мама плюс я» дуже багато проєктів. Якщо говорити про логопедичні кабінети, ми плануємо відкрити ще у двох будинках верхньодніпровських інтернатів, де знаходяться хлопчики, також там відкрити логопедичні кабінети. Ще декілька у області Дніпровської. Ну, майже я так хочу, щоб було не менше 5 за цей рік у Дніпрі. Окрім логопедичних кабінетів, у фонду є такі проекти, як «Здоров'я». Ми рятуємо життя маловісним діточкам, недоношеним у лікарні Руднєва та 9-й дитячій лікарні. Піклуємося про їх безпеку, про їх здоров'я і допомагаємо, створюємо фінансовий банк у фонду для того, щоб оперативно реагувати на всі потреби цих двох лікарень. Медикаменти, гігієна і апарати для проведення операцій. Також є багато напрямків, пов'язаних з інвестицією у майбутнє дитини. Це розвиток талантів дітей. Ми купуємо необхідні інструменти, або музичні, або спортивні, або ще які необхідні дитині для того, щоб розвивати її талант, її бажання розвиватися. Це дуже великий проєкт, який ми також опікуємо. День іменинника,
у нас також існує така програма. Ми зараз готуємося відкривати кімнату щастя у 9-й дитячій лікарні для дітей-сиріт, які туди потрапляють, також з обладнанням, з інструментами, з меблями, з фахівцями, які будуть займатися цими дітьми. Дуже багато проєктів фонду, і це дійсно такі проєкти, які допомагають дитинам становитися на ноги і відчувати заботу та любов від дорослих людей. Дякую вам за відповідь, дякую за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про логопедичний кабінет, який буде першим в Україні. Він відкривається в обласному дитячому будинку-інтернаті. Сьогодні про нього нам розповідали наші гості, директорка Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату Валентина Булгакова та засновниця благодійного фонду Наталія Сивак. Ще раз дякую вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!